Дякую дуже. По-перше, хочу подякувати гостинній Полтавщині, Полтавській обласній військовій адміністрації, безпосередньо голові військової адміністрації, пану Філіпу Броніну. Хочу сказати, що питання довкілля, воно, незважаючи на війну, залишається в фокусі. Воно залишається в фокусі не тільки ззовні країни, тобто у наших фактично євроінтеграційних прагненнях, наших спілкування з іноземними колегами, спілкування на дипломатичному фронті, але воно залишається в фокусі і всередині країни, оскільки кожен прильот, кожен дрон, кожна ракета – це забруднення не тільки атмосферного повітря, а й наших з вами водних ресурсів, земельних ресурсів. На сьогоднішній день в цілому по Україні Державною екологічною інспекцією вже зафіксовано понад 2700 фактів злочинів проти довкілля. Загальна сума збитків вже перевищує 2,1 трильйони гривень. Це колосальні кошти, це колосальні збитки, які ми повинні точно врахувати і для того, щоб покласти в загальний кошик збитків і виставити окупанту рахунок. Сьогодні ми сфокусувалися на збитках і таких злочинах проти довкілля Полтавської області. Ми заслухали сьогодні доповідь і тимчасово виконуючого обов'язки голови Держекоінспекції України, і керівника відповідної інспекції Полтавської області. Ті цифри, які вони повідомили нам, вони підлягають сьогодні коригуванню. Ми дали відповідні доручення для того, щоб робота була ще більше активізована, тому що я впевнений в тому, що багато ще є зафіксованих випадків по Полтавщині, які треба обрахувати і покласти в загальний кошик по країні. Чого варті тільки останні дні, коли відповідні прильоти, горіння нафтопродуктів, все це забруднення. З тих загальних збитків, які я назвав, більше половини – це забруднення атмосферного повітря. Це ті випадки, які треба фіксувати швидко, в момент, коли відбувається саме горіння, тому що потім в міжнародних судах буде дуже важко доказувати, що було, як це відбувалося, необхідна фіксація, необхідні заміри, відповідні лабораторні дослідження. Для того, щоб фіксувати, якісно фіксувати відповідні злочини країни-агресора проти України і проти українського довкілля, розроблено застосунок екозагрози, якою сьогодні користується кожен державний екологічний інспектор. Це врегульовано відповідною постановою Кабінету міністрів, якою і затверджено статус самого застосунка екозагроза, а також і порядок відбирання проб, порядок фіксації злочинів проти довкілля внаслідок військових дій. Тому кожен інспектор повинен цим користуватися, і я впевнений в тому, що інспектори Полтавської області будуть більше приділяти цьому увагу після сьогоднішньої наради, і ми будемо отримувати більше і якісніше інформації.